Шостий день повномасштабного вторгнення на територію України з боку країни-ворога, країни-агресора. Інакше не можна називати нашого північного сусіда. Ви бачили, з чого починався цей день. Починався він з Харкова, продовжувався він теж Харковом і закінчується Харковом. Але ми не повинні забувати всього іншого, що відбувається на території України. Це обстріли Херсону, Маріуполю, це десятки загиблих в Ахтирці військовій частині. За даними розвідки американської, британської, кілька сот ракет летить в напрямку України. Якщо раніше ворог якось виправдовував, хоча як це можна виправдовувати свої дії тим, що йде атака виключно на військові об'єкти, зараз вже приховувати нічого. Йде боротьба з усією Україною, з цивільним населенням, з мирним населенням. Йде атака на телевізійні вишки, на підприємства, заводи, на все, що можна. Якщо хтось вважає, що Одеса далеко від війни, і навіть те, що ворог оточує Херсон, йдуть наступи в Миколаєві, Миколаївської області бої, то ми всі помиляємось. Сьогодні є жертва війни в селищі Дачному. Знаємо, що там військова частина. Кілька будинків зруйновано, людина загинула. Ми іноді не вистачає нам слів, щоб описувати все те, що відбувається в країні в цілому. На щастя, для Одеси така зараз ситуація, що ми можемо говорити в Одесі більш-менш спокійно про те, що у нас вступають нові дії, там правила продажу алкоголю, його взагалі забороняють продавати, що працює мерія, працює облдержадміністрація, це все добре, але ми ніяк не можемо почувати на 100% нормально, спокійно, коли ми бачимо і читаємо про те, що відбувається в городах нашої країни. І я знов нагадую про те, що відбувається сьогодні. Йде геноцид Маріуполя, Херсона, Харкова і всього українського населення. Вибачте за емоції, я мав би їх стримувати, але я теж не можу. Йде інформаційна, ми працюємо на своєму інформаційному полі. Хто може тримати зброю, той тримає зброю заради захисту України. Хто може допомагати територіальній обороні, фронту, збройним силам, лікарням, той допомагає. Всім дякую. Ми працюємо на інформаційному фронті. Це теж важливо. Поки наші правоохоронці, військові, ловлять диверсантів, їх дуже багато, на жаль, їх теж багато, чимало в Одесі. Ті люди, яких я добре знав, особисто знав, можливо, я в них десь сумнівався, але час показав, що потрібно було не тихо сумніватися, а голосно сумніватися. Вони працюють відверто на ворога, вони знімають, фотографують військові об'єкти, надсилають їх в стан країни-агресора. Це повинно присікатися, це повинні цьому давати оцінку, хоча яка там оцінка? Розмова з диверсантами і з внутрішніми ворогами, вона має бути предметно коротка. Про що ще хотів сказати, ми всі бачили, ми всі чули промову президента на європейському полі, також йде дипломатична. Ні, це не війна, це укріплення позицій України. Можливо, хтось осмілиться сказати, ну як, який там Євросоюз, хоч тут війна, потрібно про це говорити, про це думати. Ні, потрібно про все говорити в комплексі. Європі потрібна Україна сильна, заможна, сильна з точки зору як фінансів, як економіки, так і озброєна країна повинна бути, впевнена в собі. Європа в першу чергу повинна в цьому бути зацікавлена. Так, рік тому, 2 роки тому, навіть після 2014 року
для нас входження в Євросоюз було чимось таким, полетимо десь, відпочимо, без перешкод, без віз. Ну, без віз у нас вже давно, у нас все буде вільно, будемо жити як в Європі. Зараз приєднання, входження в Євросоюз, це зовсім має іншу, зовсім має іншу наразі стратегічну таку ціль, стратегічне завдання, щоб і Європа, і ми отримали від цього взаємовигоду. Європа завдяки цьому рішенню має отримати в своїй сім'ї, пам'ятаєте, колись в мирний ще час був такий вислів, що Україна повертається в родину європейських країн. Я наголошую, що Європа має бути зацікавлена саме в такій Україні, яка вже майже тиждень дає відсіч одній з найпотужніших армій світу. Ми бачимо, що в полон потрапляють люди, які взагалі тільки там школу закінчили, чи там ще щось. Але це не має нас там стримувати чи розхолоджувати. Дуже великі сили витрачає ворог, країна-агресор, на те, щоб заволодіти Україною, щоб її подавити, знищити. Послухайте інтерв'ю мерів Харкова, мерів Маріуполя, Чернігова. Там все зрозуміло. Хвала Богу, у нас ще є там зв'язок, є інтернет, знайдіть. Ми за можливістю ретранслюємо їх. Це дуже страшно, але завдяки мужності людей, мужності наших збройних сил, Україна стримує, і завдяки також допомозі західних партнерів, стримує весь цей тиск, всю цю нелюдську агресію з боку Росії, яка вже ізольована від цивілізованого світу, вже повністю. Захід натякає, що якщо ви не припините, то далі буде тільки гірше. Але для Росії війна – це мир, свобода – це рабство, ну і так далі. Мабуть, Оруел зараз перегортається в гробу, що хтось дістав його записи, дістав його підручники і намагається їх впровадити в життя багатомільйонної країни. Росія в це все поглиблюється, вона з цим звикла. До речі, про інформаційний фронт, про нашу інформаційну роботу. Я намагаюся ввести діалоги з притомними росіянами, які не знають, як виходити на мітинги. Вони проти війни, але ж всіх звільнять, не знаємо, що робити, боїмося. З цим все зрозуміло. Але навіть в діалог вони вже не вступають. Вони відключають в соціальних мережах коменти, самі відключають, щоб не було словесної агресії з обох боків. Вони вищі всього цього. Ні, це не прикро. Ми запам'ятаємо їх таку позицію. Вона навіть не боягузлова, вона красномовна. Залишайтесь на репортері, залишайтеся з Україною.